Заявлена Олексієм Можайським перша сума моральної шкоди становила 255 тисяч гривень, повідомив в апеляційному суді адвокат позивача Олександр Ярошенко. За його словами, вона була обрахована згідно з судовою практикою за наявності системних протиправних дій з боку відповідача, адже Можайський взяв участь у 60 судових засіданнях, у більшості без адвоката. Маємо 17 протиправних фактів, вчинених відносно Олексія Можайського, неправомірність яких вже в принципі доведена судом. Ми оцінили кожен факт у 15 тисяч гривень, 17 помножили на 15 і отримали 255 тисяч гривень. Але районний суд, Орджонікідзевський районний суд міста Запоріжжя, стягнув 20. Тобто, на мою особисту думку, 20 тисяч гривень – це не компенсація, це заохочення дій патрульної поліції. Тобто, добре, хлопці, в принципі, все ви правильно робите. Нічого йому не буде, тому що 20 тисяч гривень – це те, що він, скоріш за все, в бензобак залив за ці 4 роки боротьби з вами. Потрапив до чорних списків патрульної поліції, тому що відстоював свої громадянські права у судах, пояснив Олексій Можайський суддям під час дебатів. Порушення виникали так от на колінці. Це як? Це не вимкнув показчик поворотів, їхав без світла, не там припаркувався, не зупинився на вимогу поліцейського. Зупиняє поліція, я зупиняюсь з дотриманням правил дорожнього руху, підходить поліція, бачить мене, каже: «Доброго дня, ми вас знаємо. Куди поспішаєте?» Я говорю: «Їду з родичами по у справах». «Ага, ви вже приїхали». І співбесіда може тривати майже годину. На цьому оперативному відео з бодікамери патрульних поліцейських – епізод від 3 березня 2021 року, коли машину Олексія Можайського зупинили на проспекті інженера Преображенського у Хортицькому районі Запоріжжя. За словами Можайського, це відео поліцейські використовували на попередніх судових засіданнях як доказ його правопорушення, але це не вдалося довести. Порушили вимогу знаку 5.16. Нема там такого знаку. То ваша думка. Ну, нема там такого знаку. То ваша думка, я ще раз повторюю. Можете довести це якось? Ваше посвідчення водія та реєстраційний документ на даний транспортний засіб, довести, будь ласка. Довести можете якось мені це, що там є цей знак? Ви коли приїжджали, ви саме бачили, власне? Не бачив. Якщо ви не бачили, то є ваші проблеми, правильно? Перший епізод, коли в лісосмузі я пробив колесо і ремонтував автомобіль, і тоді до мене уперше під'їхала патрульна поліція, у тебе в машині бензопіла, ти, мабуть, тут пиляєш дрова. Я говорю: «Та які дрова, я колесо пробив». Ані, ну це ти будеш розказувати там, зараз буде на тебе грошове стягнення в розмірі більш ніж 10 тисяч гривень за одне знесене дерево, а тут знесених дерев багато. Я говорю: «Так де, у мене нема ваших знесених дерев». З мене незаконно вимагали і отримували в незаконний спосіб хабарі, грошові кошти. Отримували, отримували. Не отримували. Тобто ви давали хабарі? Хабарі давалися під контролем управління внутрішньої безпеки УМВС України. От. Це була оперативна розробка співробітників поліції. От, служби внутрішньої безпеки. Представник департаменту патрульної поліції Запоріжжя на засідання до апеляційного суду не з'явився. Із тисяч або десятків тисяч робітників патрульної поліції не знайшовся одна особа, що прийшла до апеляційного суду підтримати апеляційну скаргу і навести свої аргументи. Позиція та усі матеріали справи були надані до суду разом з апеляційною скаргою та взяті до уваги під час розгляду справи. Оскільки цей день був завантажений іншими судовими засіданнями, то на дане перенесене службове засідання у Запорізькому апеляційному суді представнику департаменту патрульної поліції не було змоги з'явитися. Свої аргументи навела сторона іншого відповідача – управління Державної казначейської служби у Запорізькій області.
відкриття провадження по справі про адміністративне правопорушення не є безумовною підставою для відшкодування особі моральної шкоди. Відповідно до статті 141 Цивільно-процесуального кодексу України, судовий збір та судові витрати, пов'язані з розглядом справи, покладаються на відповідачів, а не на державний бюджет. По завершенні засідання Запорізький апеляційний суд ухвалив рішення збільшити нарахування моральної шкоди позивачу до 50 тисяч гривень. Ми, звертаючись до суду, переслідували дві мети. Перша мета – це припинення систематичних протиправних дій відносно Можайського. І друга мета – це отримання справедливої сатисфакції. Я вважаю, точніше не те, що я сподіваюся, що перша мета припинення подальших протиправних дій буде досягнута навіть суму у 50 тисяч гривень. Крайне незадоволений, бо є стала практика відшкодування моральної шкоди, яка в судах є. Це в рази більше, і це за поодинокі незаконні дії, а тут систематичні незаконні дії протягом майже 4 років. Зараз все триває, я залишаюсь беззахисним. Ухвалену апеляційним судом моральну компенсацію у розмірі 50 тисяч гривень Олексій Можайський планує оскаржувати у касаційному суді. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.